те ведомости, которые на сегодняшний день выдает заявителям департамент аналогам справки формы 3, было бы некорректно и неправильно. Нужно понимать, что орган, департамент является органом регистрации и действует в порядке, определенном законом про свободу пересування та вільний вибір місця проживання. Согласно этого закона, единственная довідка, которая предоставляется по заявлению граждан, это довідка про реєстрацію місця проживання. Зазначена форма вмістила в собі відомості про родинні зв'язки. Наприклад, учасники бойових дій, їхні пільги розповсюджуються на членів їх родини. Але наша довідка, яку розроблена довідка про зареєстрованих осіб з зазначеної адреси, не містить такої інформації. Вона містить лише інформацію про тих, хто зареєстрований з зазначеною адресою. Тобто вона абсолютно не дублює форму 3 і дає іншу інформацію. Наприклад, члени родини можуть бути зареєстрованими за різними адресами. Тому потребують надання додаткової інформації, яка надається вже безпосередньо особою, яка приходить оформляти зазначені пільги або соціальну допомогу. Тому наразі зараз ведеться планомірна робота для більш такого більш доступного отримання зазначеної послуги саме від СНАП, від нашого департаменту. Відповідно до діючого законодавства, реєстрація місця проживання не містить в собі інформацію про родинні зв'язки. Це перше, на що більше звертають увагу органи соціального захисту.